На вулиці Рівненській у селі Струмівка автомобіль «Кіа» на пішохідному переході збив молоду дівчину. За кермом автівки був мешканець Володимирського району. За інформацією поліції, керманич був тверезий. Відомості про ДТП внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство. У наслідок аварії дівчина потрапила до лікарні. 17 років, дівчина з закритою черепно-мозковою травмою, трусом головного мозку, закрита перелом кісток правого стегна та забійними саднами безпосередньо голови, доставлено в дитячу обласну лікарню. Стан середньої важкості, коли її оглядала бригада медичної допомоги.